Сьогодні ми разом будемо шукати істину. Ви дивитесь програму «5 хвилин для вічності». Вітаю! З вами я, її ведучий Володимир Гриневич. Розповідаю, що Мартін Лютер поспішав закінчити переклад Біблії німецькою мовою до 1530 року, оскільки припускав, що Христос повернеться ще до того, як він завершить свою працю. Він писав: «Зі святого письма видно, що очікувати чогось тимчасового нам не доводиться. Все виконалося і здійснилося. Правління Римської імперії закінчилося, турки досягли свого розквіту, пихатість папства сходить на нівець, а світ дає тріщини майже з усіх боків, ніби збирається повністю розвалитися і розбитися». Якось учні звернулися до Христа з запитанням про його другий прихід. Коли ж він сидів на Оливній горі, підійшли його учні до нього самотньо і спитали: «Скажи нам, коли станеться це, і яка буде ознака приходу твого кінця віку?» Ознаки, на які вказав Христос, нагадують нам як про неминучість, так і про безсумнівність повернення Христа. У розмові про великі ознаки його приходу, що записані у 24-му розділі Євангелії від Матфія, Ісус, відповідаючи на запитання учнів про ознаки його приходу, ясно сказав: «Стережіться, щоб хтось вас не увів в оману, бо багато хто прийде під моїм ім'ям, кажучи: „Я Христос“, і багатьох зведуть». Спаситель сповістив про майбутній обман. Він хотів застерегти своїх послідовників від небезпеки. В 11-му вірші Ісус знову згадує про те, що повстануть чисельні пророки і зведуть багатьох. Ісус попередив у 3-й: «Тоді, як хто вам скаже: „Ось тут Христос“ або „Там“, не вірте, бо постануть лжехристи та лжепророки і будуть чинити великі ознаки і чудеса, щоб звести, якщо вдасться, навіть і вибраних». Якщо обман є ознакою, якщо повторення цієї ознаки вказує на її важливість, значить він є першим у переліку ознак близького другого приходу Христа. У теперішній час за допомогою радіо, телебачення і друкованих видань релігійний обман перетворюється на мистецтво. Ми не беремося судити про мотивацію, проте надто багато з того, що видається за істину, не відповідає святому письму. Моліться, щоби не потрапити в тенета неправди. Сатана намагається спокусити вибраних Христа. І наш єдиний захист у ретельному дослідженні Біблії та молитві про те, щоби врятуватися від обману, самого знання святого письма недостатньо. Нам необхідний нерозривний зв'язок з Христом, який ми можемо мати через дослідження Писання під керівництвом Святого Духа. Помолимось. Дорогий Господь, Ти залишив нам чудові ознаки, застереження для того, щоб ми знали, коли приблизно буде Твоє повернення. Господи, дивлячись на ті ознаки, які відбуваються сьогодні в світі, і на той великий обман, ми розуміємо, що час Твого повернення є дуже близьким. Допоможи, Господи, нам зосередити всю нашу увагу на дослідженні Твого святого слова, для того, щоб не бути обманутими. Благослови наших телеглядачів. Даруй, Господи, і їм щире бажання досліджувати Твоє святе слово. Научи нас, Господи, як нам потрібно лічити наші дні для того, щоб придбати мудре серце. Молимось в ім'я Ісуса Христа. Амінь. Пам'ятайте, наше спасіння від обману – це постійний зв'язок з Христом. Також пропонуємо вам цікаві уроки по вивченню Біблії. Ви можете отримати їх, написавши або зателефонувавши до нас. Контакти дивіться на екрані. Нехай Бог благословить вас. Бажаю вам приємного вечора. До побачення.